Джері вітається з друзями. Вітаю, друзі. Сьогодні 22 жовтня 2024 року. І ми з Джері пішли в ліс. Тривалий час я не мав можливості піти на таку собі дозволити прогулянку. Дуже багато було справ. Ліс помінявся. Востаннє ми були в лісі ще літом, у серпні. А зараз от Джері, і разом із ним ще пішов сусідський пес. І от, бачите, є у нас сьогодні перша така знахідка. От такий красень білий гриб. Ну, Джері, відступіться. От такий красень. Тут зазирає. Білий боровик осінній. У нас вже приморозки. І гриб. Гриб справді чудовий. Краса. Дійсно красивий. Шкода, що один. Але я думаю, що ми ще знайдемо. Ідемо ми сьогодні на схилах полонини. Спробуємо пошукати ще таких красенів. Надіюся, що це буде у нас не один. Ну що ж, друзі, вітаю на каналі Грибний сезон. Осіння грибалка. Йдемо далі. От такі молоденькі сироїшки нам зустрічаються. Мороз їх іще не знищив. Сьогодні зранку був мороз. В принципі, як і вчора, позавчора. -3, -4 зранку. Зараз уже ближче до обіду. І іній вже зійшов. От, під дубовик. Але хтось на нього наступив. Нагадаю, ми знаходимося на Закарпатті, село Присліп. Це наша локація, де ми збираємо гриби постійно. Що ж, шукаємо ще білих. Чергова сьогоднішня знахідка. Їжовик черепінчатий. Теж умовно ісцівний гриб. Але бачите, мороз, мороз і шапинки вже померзли. Ну що ж, ми їх зараз не збираємо вже. Досить смачний і цікавий гриб. Має такий пряний аромат. Використовуємо його, коли збираємо для приготування у таких півлітрових баночках ікри. Дуже смачна пряна ікра з них виходить, друзі, смакота. Однак мета сьогоднішнього нашого походу — подивитися, що діється в лісі, і знайти білих грибів. Одного вже знайшли. Природа просто чудова сьогодні. Краса. Осінь, листя жовтіє, осипається вже з деяких дерев, бачите, з берези вже майже повністю листя облетіло, зеленіють ялини. Хороша, тепла вже сьогодні погода. На дворі десь близько 15 градусів уже. Що ж, йдемо далі. Ты мой день еще больше.
що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати сьогоднішню прогулянку. Прийшли ми з Джері на вершину пагорба. На жаль, більше білих грибів сьогодні не вдалося знайти. Однак прогулянкою я задоволений. Природа просто неймовірна. Краса Карпат заворожує. Час від часу будемо ходити і далі прогулянку в ліс. Можливо, ще будуть грибочки, можливо, щось трошки поміняється цього року. А на сьогодні всім дякую, друзі, за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі!